СБУ затримала буковинку, яка поширювала в соцмережах інформацію про переміщення військової техніки з СУ. Наразі фігуранці повідомлено про підозру. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Зловмисниці загрожує до п'яти років позбавлення волі. Жителька Чернівецької області, побачивши рух військової техніки збройних сил України, одразу ж вирішила створити цікавий на її думку контент на власній сторінці у Тікток. Вона зафіксувала побачене на телефон і одразу ж розмістила у своєму акаунті. Це відео за короткий час переглянули понад півтори сотні тисяч користувачів і поширили в різних соцмережах, у тому числі й російських ворожих спільнотах. Тобто, ми розуміємо, що це цінна інформація для ворога. Жінка каже, що не знала про кримінальну відповідальність за такі дії, хоча правоохоронні Органи постійно на цьому наголошують.